У Верховній Раді зареєстровано законопроект, який дозволить військовослужбовцям виїжджати за кордон, аби провідати членів сім'ї. На це може бути надана додаткова відпустка. Цей законопроект передбачає зміни до закону про соціальний та правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей в частині способу використання єдиної відпустки, яка дозволена під час воєнного стану. На сьогоднішній день їм виїзд заборонений. В разі, якщо буде прийнято цей законопроект, то за сімейними обставинами, там він має подати рапорт, де обґрунтувати ці сімейні обставини. Це можуть бути різні підстави, як, наприклад, народження дитини або допомога в переїзді. Нині багато українських сімей живуть по різні боки кордону. Тож для бійців ЗСУ такі поїздки стануть своєрідною психологічною реабілітацією, переконані автори закону. Не вносячи зміни в безпосередньо сроки відпустки, які вказані в законі, закон розширює. Він говорить про те, що цією відпусткою можна буде скористатися за умов неврахування туди час до проїзду. Тобто, якщо ваші родичі живуть далеко, до яких 2-3 дні, ці 2-3 дні мають вирахуватися і шлях туди, і шлях назад. Тому, мовно кажучи, якщо звичайна відпустка 10 днів, то за кордон плюс час, який необхідний для проїзду туди чи в зворотній бік. Тим часом юристи нагадують, поки що категорії чоловіків призовного віку, яким дозволено виїзд за кордон, незмінний. Серед таких – люди з інвалідністю. Такими особами є люди з інвалідністю першої, другої, третьої групи. Вони мають право на перетин кордону, але для цього необхідно підтвердити їх статус. Тобто це повинна бути довідка, форма 156/0. Де вказано ступінь інвалідності і висновок лікаря. Також таким документом може бути пенсійне посвідчення, де зазначено інвалідність. Людям, які бажають і мають намір перетнути кордон, вони повинні поставити відмітку в військкоматі про те, що в них є відстрочка. Михайло Бистров, Вадим Діденко. Цей день.